Астрологічний прогноз на 23 грудня. Овен. Сьогодні очікуються сутички із зовнішнім оточенням. Як ніколи раніше, слід проявити терпіння і витримку. Наклеп недоброзичливців ускладнить рух до намічених цілей або негативно позначиться на результатах діяльності. Тілець. У цей день ви можете сміливо братися навіть за ті справи, про які маєте дуже туманне уявлення. Ваш оптимізм і наполегливість піднімуть вас в очах оточуючих. Будь-які зустрічі і переговори пройдуть вдало. Вам буде дуже легко прийти до спільної думки з партнерами. Близнюки. Проявіть відповідальність у вчинках. Протистояння спокусам. Слід займатися тільки найбільш нагальними справами. Гнати погані думки. Якщо вас приваблює галасливе гуляння, то вирушайте на вечірку до друзів. Якщо ви любите відокремлені заходи, то краще проведіть вечір з близькою людиною. Рак. У цей день не рекомендується братися за справи, про які ви не маєте чіткого уявлення. Не забувайте, що відмова в останню хвилину від взятих зобов'язань зашкодить вашій репутації. Лев. Сьогодні очікуються жорсткі сутички зі співробітниками або начальством. Слід проявляти критичне ставлення до своїх думок і вчинків. Вірогідні фінансові втрати, емоційні зриви. Не виключено, що через прагнення похвали або заохочення ви станете мішенню для злих жартів. Діва. Якщо опинитеся в несподіваній ситуації, постарайтеся не нервувати. Можливо, вам захочеться відкласти справи на потім. Не робіть цього. Краще не накопичувати проблеми, а доводити почату справу до кінця. Терези. Сприятливий період для розширення спілкування. Вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Життєвий потенціал на високому рівні, що дозволить вам без зусиль впоратися з будь-якою справою. Слід утриматися від поїздок, тривалих подорожей. Скорпіон. Багато хто буде змушений залишити роботу і від цього відчують полегшення. У відносинах з давніми друзями намітяться тріщини, можливі негативні процеси в організмі і виникнення захворювань. Будьте уважними до свого здоров'я. Стрілець. Надлишок внутрішньої енергії може виявитися руйнівним для ваших відносин з оточуючими людьми. Постарайтеся не йти на поводу у своїх слабкостей. Від вашої поведінки залежатимуть не тільки успіхи і провали в стосунках з протилежною статтю, а й особисте життя. Козиріг. Життєвий потенціал має тенденцію до зниження, тому ретельно плануйте майбутні справи. Існує небезпека бути обдуреним. Не вступайте в сімейні конфлікти, уникайте сварок і конфронтацій. Будь-яке протистояння обернеться проти вас. Приділіть особливу увагу здоров'ю дітей. Водолій. Сьогодні вам здасться, що все стало на свої місця. Але це почуття оманливе. Зірки рекомендують зберігати обережність в спілкуванні з начальством і колегами. Ситуація може змінитися в будь-який момент. Риби. Очікуйте цікаві пропозиції з боку керівництва. Однак зірки рекомендують бути дуже обережними при укладанні фінансових угод. Важливі зустрічі перенесіть на завтра. Це був астрологічний прогноз на 23 грудня.